прощальний з загиблими в авіакатастрофі в Ірані, річниця падіння Донецького аеропорту та несподівана перевірка Лук'янівського СІЗО. Про це не тільки далі у випуску, ви дивитесь СТН. В Україні попрощалися із загиблими в авіакатастрофі під Тегераном. Церемонія пройшла у терміналі Б аеропорту Бориспіль. Борт із тілами 11 українців прибув у неділю. Літак рейсу PS752 авіакомпанії МАУ був збитий 8 січня ракетами іранських військових. Вони позбавили життя 167 громадян Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини, Великої Британії, України та 9 українських членів екіпажу. Шанувати пам'ять загиблих прийшли президент України, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, а також колеги з міжнародних авіаліній України та друзі. Люди несли квіти і запалювали лампадки. Їх розставляли перед портретами загиблих членів екіпажу у формі злітно-посадкової смуги. Погиб прекрасний екіпаж, я їх лично знала, хороші дуже ребята. Я літала з ними 17 років, десь, може, менше з кимось. Меньше. Я проработала 17 лет. Это очередное подтверждение того, что никто не думает о живых людях. Можно было туда совсем не лететь. То есть, если бы подумали и предотвратить вообще закрытие полеты над пространством, где есть военные действия. Наразі ідентифіковано 169 тіл жертв авіакатастрофи. Про це заявило іранське інформаційне агентство ІРНА із посиланням на тамтешнє управління судової медицини. 150 тіл вже передали їхнім родичам. Водночас Україна і надалі домагатиметься з'ясування обставин катастрофи літака МАУ у Тегерані і покарання винних. Про це секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Вогнехреща. У Києві пройшла акція, присвячена річниці початку боїв на вулиці Грушевського. Напередодні ввечері під стелою на Майдані Незалежності зібралися близько сотні людей, переважно активістів добровольчого руху ОУН. Саме 19 січня 2014 року на центральних вулицях столиці відбулись протистояння між беркутівцями та учасниками Революції Гідності. Десятки активістів тоді зазнали серйозних поранень, були затримані, постраждали і журналісти. Ця фаза протистояння тривала до 22 січня, коли силовики вбили перших героїв Небесної Сотні – Сергія Нігояна та Михайла Жизнєвського. На завершення учасники акції пройшлися ходою до меморіального знаку полеглих героїв. Ніколи не пропускаємо подібні заходи, щоб мати можливість заявити, що така визначна подія в історії України була, що режим внутрішньої окупації панує, і ми кличемо українців знову на Майдан до боротьби за свою волю. Проти диктатури, проти безчинства, проти безладу. Отак. І 6 років тому так само стояли і будемо стояти. І сподіваємося, що ми останнє покоління, яке буде протестувати. Витримали люди, не витримав бетон. Рівно 5 років тому бойовики підірвали Донецький аеропорт. Наші бійці, кіборги, тримали оборону 242 дні. У День пам'яті захисників Литовища пригадаємо хронологію подій у нашому матеріалі. Аеропорт «Донецьк» ми називали просто ад. Це слова його захисників. Вони знали, про що кажуть. Ось історія, яку має пам'ятати кожен українець. У ніч з 25 на 26 травня 2014 року проросійські бойовики захопили аеропорт «Донецьк». Але через два дні ЗСУ повернули його та зайняли на місці оборону. Маленький український гарнізон цілодобово відбиває атаки супротивника, який у багато разів переважає в живій силі і техніці. За нелюдську живучість і впертість приречених росіяни називали захисників ДАПу кіборгами. Аби продемонструвати окупантам, що ця позиція під контролем України, захисники аеропорту під обстрілами встановили жовто-блакитний прапор над центральним входом у старий термінал. Тоді це відео швидко облетіло мережу. Кіборги постійно знімали на камеру оборону Литовища та розповідали про свої будні. Наприклад, це відео з диспетчерської вежі. Ото дирки від танка, ото дирка від танка. Щоб пробив, три рази стріляв, падла. Так, оце так називаємо гніздо. Ми наблюдаємо звідси.
Вже під Новий рік ситуація навколо Донецького аеропорту загострилася. Проросійські бойовики не полишали спроб зайняти стратегічно важливий об'єкт. Вони блокували дорогу до терміналу. Доставити боєприпаси та провізію ставало чимраз небезпечніше. У ході систематичних штурмів постійно руйнувалася інфраструктура аеропорту. У грудні 2014 року значні пошкодження отримав старий термінал. А 13 січня 2015-го впала диспетчерська вежа. Після цього розпочалися останні запеклі бої. Увесь цей час кіборги не втрачали віру в перемогу. Згинуть наші вороженьки! Захопити частину Донецького аеропорту і заблокувати бійців 81-ї бригади в терміналі російським окупантам вдалося лише 18 січня 2015-го. Вже на наступний день бойовики вперше підірвали будівлю. Усі перекриття терміналу провалилися до підвалу. Ударною хвилею знесло всі барикади й укриття. За свідченням кіборгів, протизахисників литовища використали протикорабельні міни. Останній надпотужний вибух припав на 20 січня. Він поховав під бетонними завалами десятки українських захисників. Термінал розгромили вщент. За даними українського незалежного проєкту «Книга пам'яті полеглих за Україну» під час оборони ДАПу загинуло 100 українських військових, 440 були поранені. Донецький аеропорт став символом незламності українського духу. Воїни боролися так, ніби на цьому клаптику землі вирішується доля війни. Жбурляли яйця і петарди. Сутичками на Михайлівській площі у Києві завершилась акція «Зупинимо ультраправий рух». Захід проходив уже в 11-те. 2009 року у Москві російські нацисти вбили правозахисника Станіслава Маркелова та українську журналістку Анастасію Борову. Відтоді акції пам'яті та солідарності у боротьбі за права людини відбуваються у багатьох містах України, Росії та Європи. Цього разу проти ультраправого руху на Михайлівську площу вийшли люди із банерами, на яких були різноманітні лозунги проти терору та нападів. Мітингарів відгороджував кордон поліції. Але це ще більше спровокувало радикально налаштованих людей, які і почали кидати учасників акції яйця, а потім і петарди. Поліція затримала 11 осіб. Ми виходимо щороку саме в цей день, але з 2016 року на нашій акції починаються напади нацистів. Причому, наприклад, 2016 року на акцію напали представники Азову, в числі яких були російські нацисти з тої самої організації, яка вбила Маркелова і Боборова. Я маю надію на те, що колись антифашизм переможе, колись фашизм зникне, та ми всі зможемо мирно, без насильства. Зруйновані стіни, пліснява та переповнені камери. Міністр юстиції Денис Малюська без попередження навідався у Лук'янівське СІЗО. Побачене вразило. Зокрема, велика концентрація людей, які перебувають в ізоляторі, тривалий час. Дехто із утримуваних провів там більше 3 років, хоча вироку суду щодо них немає. І юридично вони не винні у скоєнні злочину. Є зауваження і до алгоритму розподілу людей по камерах. Адже приміщення із жалюгідними умовами повністю заповнені, а камери істотно ліпшого рівня часто порожні. Також у СІЗО необхідно покращити вентиляцію, адже сирість руйнує стіни будівель і підриває здоров'я людей. На виставці «Ukraine Wow» привітали 200-тисячного відвідувача. Щастивчиком несподівано для себе стала пані Анастасія. У подарунок вона отримала 2 відкритих квитки у будь-який куточок країни та фірмову сумку. Виставка стартувала у столиці цього року, щоб показати привабливість України. Безліч інсталяцій, арт-об'єктів, інтерактивів та галереї будуть доступні для відвідувачів ще до 29 лютого. Я читала, готувалась, дивилась про що. У мене багато друзів було, але я ще не була, це перше. Взагалі дуже класно, помпезно, дуже цікаво, як очікую багато чого побачити. На цьому з новин поки що все. Далі про ситуацію на дорогах столиці розкаже мій колега Руслан Вінніченко. Руслане, доброго ранку, тобі слово. Олександро, вітаю тебе. Дійсно, просто зараз про затори та ДТП у місті розкажу все.